Доброго ранку. Ви дивитеся програму «Ранок на Алтаві». В ефірі рубрика «Юридичний ранок». У нашій студії юрист Богдан Яненко. Доброго ранку вам. Доброго ранку, Андрію. Сьогодні пропоную поговорити про позовне провадження за новим кодексом адміністративного судочинства України. Але перед тим, як почнемо розглядати дану тему, все ж таки кілька слів про зміни і особисте ваше ставлення до нового кодексу адміністративного судочинства. Дякую вам за ваше запитання. Я хотів би нагадати для тих телеглядачів, хто не знає, що починаючи з 15 грудня 2017 року, набув чинності новий кодекс адміністративного судочинства нашої країни. Моє особисте ставлення до нього в основному є негативним, адже, на мій погляд, в даному вже в чинному кодексі адміністративного судочинства більше недоліків, наприклад, ніж було в попередньому. І все ж таки, незважаючи на там певні недоліки, ми маємо розглядати дану тему, інформувати наших телеглядачів щодо змін. Тож, що повинно бути зазначено в позовній заяві згідно зі змінами до Кодексу адміністративного судочинства України? Дякую вам за ваше запитання. У позовній заяві ви повинні вказати суд, до якого звертаєтеся з позовною заявою. Також ви повинні зазначити сторін, а саме позивача та відповідача і, можливо, третіх осіб. Найголовніше для вас, щоб ваша позовна заява була оформлена правильно у відповідності до нового кодексу адміністративного судочинства. Це найбільш якісно може зробити для вас досвідчений юрист, який постійно практикується в цих питаннях. І хотів би вказати, що найголовнішим для вас є, щоб ви свої позовні вимоги змогли належним чином обґрунтувати, щоб вами були додані до позовної заяви ті докази, які дійсно підтверджують, що ваші позовні вимоги є законними. Крім цього, позовна заява повинна бути підписана позивачем або ж представником позивача у відповідності до тих документів, які він має. Я маю на увазі, що він має право підпису даної позовної заяви. От ви сказали про обґрунтування. Це надзвичайно важливо, тому давайте зупинимося на цьому питанні. Які документи варто додавати до позовної заяви? В залежності від того, який у вас предмет спору. Якщо ви, наприклад, вважаєте, що державний орган порушив якимось чином ваші права та інтереси, або ж не виконує свої обов'язки у відповідності до одного чи іншого законодавчого акту, ви повинні надати документальні докази, які підтверджують, що він дійсно їх не виконує, свої обов'язки. А саме, як їх можна, наприклад, отримати? Перед зверненням з позовом до суду ви повинні звернутися в письмовій формі до державного органу і попросити державний орган все ж таки виконати свої обов'язки відносно вас. Безумовно, державний орган зобов'язаний у відповідності до закону України про звернення громадян надати вам письмову відповідь. Якщо в даній письмовій відповіді буде вказано, що ваш лист є необґрунтованим та не підлягає задоволенню, оце і буде, як приклад, одним з тих доказів, який буде підтверджувати, що ваші законні вимоги ігноруються державним органом. Я б також хотів би доповнити, що у відповідності до нового кодексу адміністративного судочинства в позовній заяві позивач повинен повідомити суд, що інших позовних заяв до того ж самого відповідача з тим же самим предметом спору ним не подано до інших судів. Так, і ще важливе питання до вас, навіть відзив на позовну заяву і відповідь на відзив. Це надзвичайно важливо, поясніть, будь ласка, нашим телеглядачам. Безумовно, це важливо, адже відповідач у справі, коли він отримав позовну заяву, має право подати відзив на позовну заяву. Якщо, наприклад, він не погоджується з позовними вимогами, він обов'язково повинен зазначити у своєму відзиві, в зв'язку з чим він не погоджується, а також послатися на законодавчі акти та докази. Підтвердження, будемо так говорити, свого непогодження. І, безумовно, позивач по справі, коли він ознайомиться з відзивом, має право надати відповідь на відзив, і, безумовно, у своїй відповіді він повинен зазначати виключно те, скажімо так, щоб для нього було вигідним. З точки зору посилання на докази, посилання на законодавчі акти і тому подібне. Тобто свої власні обґрунтування. Безумовно, так. Я вам дякую за консультацію. Дякую вам.
Шановні друзі, я нагадую, що в нашій студії був юрист Богдан Яненко. Ви дивилися рубрику «Юридичний ранок», і ми говорили про позовне провадження за новим кодексом адміністративного судочинства України.